На Львівщині відкриють центр психологічної допомоги військовим. За даними Міністерства оборони, кожен четвертий атовець має ознаки посттравматичного синдрому. Водночас, кажуть у відомстві, 80% таких армійців здатні відновити свій психічний стан лише за 2 місяці. Як працює система реабілітації в Збройних силах? Дмитро Грінченко докладніше. Владиславові 20 років, він із 72-ї механізованої бригади, яка дислокується в Авдіївці. Хлопець – заступник командира роти. Відповідає за морально-психологічне забезпечення. Каже, проблеми в армійців бувають різні. Інколи вистачить розмови, інколи треба дзвонити рідним або ж залучати керівництво. В основному люди бояться бути пораненим. Тобто залишитись без руки, не дай Бог, ноги, то все таке. Військовослужбовець прийшов і він каже, я боюсь. Мені страшно тут перебувати. Протягом тижня ми його перевели на другу лінію. У Міноборони розповідають, система психологічної допомоги в Збройних силах трирівнева. Спершу – само- та взаємодопомога на позиціях. На цьому етапі повертаються у стрій 80% військовиків. Далі – пересувні пункти реабілітації. Тут є і психологи, і медики. 98% армійців після такої допомоги знову готові до бою. Решту направляють працювати з фахівцями у спеціалізованих центрах. Один із таких на базі відомства скоро запрацює на Львівщині. 50 психологів Збройних сил України разом з цивільними психологами громадських організацій проходять тренінги і проходять програму навчання в самому центрі Тисарець. І вони будуть працювати з групами військовослужбовців, які будуть виходити туди на реабілітацію. Узагалі ж, за даними оборонного відомства, цього року підтримано вже 13 тисяч військових. Майже 2 тисячі побувало в закладах психологічної реабілітації, 75 – за кордоном. Приблизно 1700 відпочили в санаторії чи на курорті, зокрема члени родин армійців. Майже 4400 психологічну допомогу дістали в зоні АТО. Владислав Петренко певен, як почуватиметься військових, залежить ще й від суспільства. Люди на мирній землі іноді кажуть не дуже приємні армійцю речі. Таке чув і сам. І йдуть біля мене двоє молодих, на 2-3 роки старше мене. І є шевроном нашим, шахта Бутовка. Да? І вони проходять і такі сміються, слышав я про цю шахту, прикольне містечко. На таке лейтенант Петренко не реагує і бійцям радить. Скоро Владислав знову стане до роботи. До Києва приїхав, щоб повінчатися. Ось показує фото зі своїми товаришами. Каже, молодість роботі не заважає, адже його мета – допомагати. Дмитро Грінченко, Юрій Анісімов. Новини на Першому.